Приготували смаколики, солодкі подарунки та патріотичні вироби, що виготовили власноруч впродовж навчального року. У Свалявському будівельному ліцеї учні разом з педагогічним колективом провели благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. У нас тут представлено і гамбургери, і бограч можна скуштувати, і шашлик є, і навіть різні брелочки, сувеніри і та продукція, яку заклад виготовляв протягом навчального року на виробничому навчанні. Тож можна придбати. Це і мангали, і підсвічники, і навіть буржуйки. Такого роду заходи в навчальному закладі проводять не вперше. Школярі займаються волонтерством з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу кошти, виручені з продажу тістечок, передадуть на купівлю дрона для 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ідея виникла недавно, так? Реалізували її ми дуже скоро. Практично всі учні були задоволені такою ідеєю. І надзвичайно, ви бачите сьогодні, який у нас ажіотаж із продажу, із донатів. Я думаю, що ми сьогодні дуже сильно допоможемо нашим Збройним силам України. Ціни на свої позиції учні встановлювали самостійно. Вартість тістечок та їжі символічні. Головне, кажуть, долучитися до доброї справи та допомогти захисникам, що так цього потребують. Наш навчальний заклад дуже ретельно готувався до цього заходу. Кожна група робила якісь свої тіста, щоб потім продавати. Це важливо робити зараз у наш час через те, що йде війна. Зараз ми, як ніхто, повинні допомагати один одному, бо ми українці, ми незалежна держава, і ми всі разом, ми маємо згуртовуватись і допомагати один одному. Ціни ми встановлювали, потім ми рахували, скільки коштують якісь продукти, і потім ми підбивали суму і так продавали вже по тих сумах. Для поціновувачів закарпатської кухні готували бограч. Готуємо бограч, шашлик, пікніцю для нас захисників 128-ї бригади, які захищають нас від Росії, які напали нашу державу, наш суверенітет. І ці всі гроші, які були зібрані, передаме Збройні сили України на 128-му бригаду. Надії, покушайте. До закладу прийшли близько сотні людей та підтримали ініціативну молодь своїми донатами. Це дуже важливо для всіх нас, українців, згуртуватися, допомагати нашим Збройним силам. Це дуже важливо. І виховувати людей патріотичними, стійкими і патріотами своєї батьківщини. Головною мотивацією для юних волонтерів стала можливість особисто передати зібрані кошти нашим захисникам.